Porque na quarta vez teve sim, na realidade eu acho que eu te dei. Sorocrisio. Ci sono sorocrisio. Sorocrisio. Sme. Na chias. Ucciso. Можемо ми зразу відповісти на питання задачі? Ні. Що нам треба зробити, щоб відповісти на питання задачі? Так. Будь ласка. Саша. Можете, будь ласка. Оксана. Числа повна відповідь. Числа при множенні називаються перший множник, другий множник, добуток. Згадаємо, про що ми говорили на минулих уроках до канікул. Канікули були довгі, тому зараз ми працюємо над тим матеріалом, який над повторним і закріпленням. Як знайти невідомий множник? Будь ласка. Добуток поділити на відомий множник. Яка ж сума, якщо це множник, добуток? Невідомий. Будь ласка. То яке ж тоді ділене? Як знати ділене? Ділене зменшили 2 рази, отримали 8. То яке ж ділене? 4. Плодільник 2 і частка 8. То як знайти ділене? Мазорбуке навстоси його кладу. Другий поверх, то піднялися. Тут ще 2 класи є. Вікна не повинні, вони, ну як нам пояснювали. А минулої зими теж, да, все вукало. Теж вукало. Дітки, вам тепло чи холодно? Холодно. Тепло. Кому холодно? Мені ні. Ну, в нас не було нічого, в нас ще не виймали. У нас вікна на місці. Коли вам обіцяють? Планують або на вихідних, або на зимових канікулах. Коли це буде робота, не знаємо. Вони нам обіцяють на вихідних. Вікна ще немає, вікна ми повинні привезти ось у понеділок, вівторок. І на вихідних, в якому класі почнуть? Вони ж на вихідні вони обіцяють нам поставити вікна. І в нас буде те ж саме, що в тих класах. Скажіть, будь ласка, я бачу у вас електрообігрівач. Мені включили його, так? Так, він битий. Діти, от коли заходиш, відчуваєш, що холодно. Хто не заходить, відчуває, вже з коридору йде, відчуває, що холодно. Ну і батьки, я бачу, всі одягли так тепленько. Ми також батькам сказали, щоб діти не хворіли. У нас сьогодні немає 7 чоловік в школі. Вони і так уже хворіли, діти десь на канікулах були, бо я запитувала, чи хворіли ці якісь діти, вони кажуть, що хворіли. І деякі батьки от привели дитину і кажуть, ми заберемо на групі не буде, тому що вона трошки покашлює, вони бояться. Їх вести сюди в класи. Ми вже їх взуті, навіть в сапожках сидять деякі діти. Запитують, кому холодно, вони йдуть, одягають, тому що вони ж сидять. В такому положенні, тобто вона в нас закривається. Ми в минулому році забивали зеленою баранецькою цвяхами. Це ж все продуває. Далі, в минулому році, коли був снігопад, ми прийшли, тут все сніг. З якоїсь причини на ці 2 кабінети не замовили вікна, хоча заміри робили одночасно на всі кабінети. З якої причини, з чиєї вини,
Для мене це не зрозуміло. Був бригадир їх, оцих працівників. Значить, на що? Там жіночка така, ну, да. І вона приїхала сюди, вона ж з Миколаєва. Да. І я запитала їй, кажу, Маріна, скажіть, будь ласка, що, ну поясніть хоча б, да, що ви будете робити, поясніть, ну, щоб ми знали, що нам робити, які наші дії. Ну, що вона мені сказала, я не збираюся обсняти кожному вчителю план своєї роботи. Я буду розмовляти тільки з руководством. Ну нічого, от, вчителі мають. Дивіться, і ми стояли з учителями, вчителі, які в школі працюють більше, ніж вона живе на світі, розумієте? І вона на це не звертає уваги. І я кажу, почекайте, вам не здається, що ви себе не менш некоректно до себе поводите? А по-друге, от так, як ви розмовляєте з нами, от так вони і працюють. Батьки прийшли, все згребли. Ви ж розумієте, да? Що оце все складали батьки. Потім батьки прийшли, це все розгребли, вимили, десь дофарбували, десь дошпаклювали, десь доробили, десь до... Це все роблять батьки. Розумієте? І якби не батьки, ми б сьогодні не вийшли сюди. В цих двох кабінетах робота вийшла дурна. Розумієте? І, чесно кажучи, мені, ну, дивитись в очі батькам соромно. Мені соромно. Хоча я не, ну, чому я винна, да? А мені соромно. Роботу ніхто не контролював. Працівник, я приходила кожен день, причому я просто живу поряд. Мені 2 хвилини, я на десанта 10 живу. І я прийшла раз, подивилася, немає, другий раз. Дівчатам позвонила, немає. Я кажу, хлопці, о котрій ви зайдете, наприклад, до мене в кабінет, да? Тому що у мене там, ну, дорога техніка, у мене там документи, я відкриваю, закриваю кабінет. А ми сьогодні не працюємо після обіду. Я говорю, да? А можна знати, під чим? Ну, у нас там якась робота і все. І вони, тобто вони до обіду пообідали і уїхали. Бували такі дні, коли вони зовсім не приїжджали. Зовсім їх не було тут. Вікна замовилися тиждень назад, якщо я не помиляюся. Може навіть трошечки більше. От вони приїжджали знову повторно, знімали всі заміри. Вікна ситуацію з теплом не врятують взагалі. Це моя особиста думка. У нас до цього стояли дерев'яні вікна кругом. Да? І у нас було жарко, ми ходили всі з коротким рукавчиком, діти роздягнені постійно. І тільки після того, як замінили систему опалення, у нас стало холодно. Значить, чи неправильно зроблений проєкт, чи помилка при тому, коли встановлювали, це вже не моя справа, я не розбираюся в цьому. Холодно. Холодно. І зараз, ви ж бачили, ви ж приходили, знімали, там вибили, були в коридорі знову. Хлопці сказали, що вони ніби знайшли причину, чого у нас холодно. Сьогодні, по факту, знову є кабінети, де холодні батареї. Розумієте? Справа не в тому навіть, що от вони тут верх тепліший, а низ холодніший. А справа в тому, що вони одна тепла, одна холодна, одна тепла, одна холодна. Тобто система не працює. Вона не працює, як положено. У нас були одні проблеми, а ремонт іде зараз зовсім по-іншому. Тому що зараз здійснюється утеплення фасаду дитячого садка, в якому ми орендуємо приміщення для перших-третіх класів, і йде заміна вікон. Чесно кажучи, я все вже в своєму житті бачив. І різні будівельні фірми, і різні відношення. Ну, чесно кажучи, ця фірма, яка встановлює вікна зараз, це вперше в моєму житті. Я бачу, що приїжджало 8 начальників і 3 робочих, міняло, шпаклювало, і троє чи четверо міняло вікна. Тобто ми зараз осінні канікули продовжили на 9 днів чи на 10 десь так, а робота так і не зроблена. Хоча фірма обіцяла, ми почнемо, ми завеземо. Тобто перший раз бачу, щоб керівництво фірми було таке безвідповідальне. Перший раз бачу, щоб на такому об'єкті працювало так мало робочих. І чесно кажучи, вже другий раз стикаюся з тим, що наші контролюючі органи не виконують свої обов'язки, які вони мають, тобто що вони мають робити. Там може бути питання зв'язане з проплатами, наприклад. Але ми про це не були попереджені. Оце в нас зараз знов, вони планують десь завтра чи коли завозять вікна, то ми сказали, що можна буде
робити, міняти вікна тільки в п'ятницю, десь після уроків. І це буде знов бардак, знов пилюка буде, знов батьки будуть виходити до ночі там працювати. І то, що не знати з їхніми темпами, чи вони це встигнуть все зробити. Ось тому я собі думаю, що управління капітального будівництва свої функції просто не виконує. Тобто такі хлопчики на поб'юшках перед тою фірмою, яка це робить. Я спілкувався з батьма, тому що у нас ця проблема тягнеться вже рік приблизно. Ми ж мали ту холодну зиму, ми догрівали приміщення школи електрокамінами, збрали звідси з старшої школи, у нас є 14 штук, і ми їх там підключали. Проблема в тому, що в мене створюється таке враження, що всі заховали голову в пісок. От є проблема, всі знають про існування проблеми, а ніхто не хоче вирішити це питання. Тобто я, наприклад, знаю, що більше всього ж там допущені помилки в проєктуванні системи опалення. То, що зараз зробили там і повстановлювали якихось насосів, система працює точно так само, як минулий рік. Тобто, ну, може, в класах температура підніметься за рахунок того, що утеплять на градус. І може за рахунок вікон ще на градус. Ну, але минулий рік у нас були класи, де температура була 12-13 градусів. Тобто у нас ні 15, ні 16, ні 18 градусів нас не спасає. Тобто в системі опалення серйозні проблеми. І, чесно кажучи, ну, я навіть не знаю, до кого вже мені ходити звертатися. Тобто мені чи здається, що тільки до правоохоронних органів треба йти.